Окей. Шановні колеги, ми переходимо до доповіді дуже шанованої людини, друга України. Він теж представник філіппінської спільноти, а в той же час він очолює спільноту азійську. Джозеф Марму, як на сьогодні? Захищає докторську дисертацію в університеті Етвас Лорант в Будапешті, Хунгарі. Dear participants, and now we pass to the presentation of Mr. Jaak Joseph Marmor. Mr. Joseph is representative not only the community, scientific community, but also the community of Asian research community. He is a PhD candidate and master of library and information studies, Budapest, Hungary. Mr. Joseph, the floor is yours. Thank you so much. Good day, everyone. So we are now in a critical environment where not only physical destruction, we're also talking about information crisis, and we're dealing with false information. Доброго дня, шановні учасники конференції. Зараз ми поговоримо як про фізичні загрози, які трапляються на шляху бібліотек, так і про інформаційні загрози, про інформаційні кризи, виклики та неправдиву інформацію. The focus of this presentation is mostly about public libraries, although we are dealing with academic libraries in this conference. Ця доповідь сфокусована на публічних бібліотеках. Ми говорили вже вчора про академічні, але сьогодні сфокусована моя презентація саме на публічні. Title of my presentation is Librarian Civic Roles and Responsibilities, Issues in Information Crisis and Information Disorders. Тема моєї доповіді – громадська роль і відповідальність бібліотек, проблеми в умовах інформаційних криз та інформаційних розладів. Content of my presentation, I'll be talking about a little bit introduction, research problems, my literature review, methodology, findings, conclusion, and reference. Як ви бачите на цьому слайді, представлений зміст презентації, це вступ, проблематика, огляд літератури, методологія, фінансування, заключення та, власне, література. So public libraries are strong advocates of civic engagement. This is where libraries try to engage their citizens. Публічні бібліотеки на сьогоднішній день являються сильним адвокацією залучення усіх громадян у наукові проблеми. Бібліотеки, вони приносять, як і несуть, як і освіту в маси, так і інформують суспільство про різні проблеми та виклики. One example is that libraries are considered spaces for public forum and conversation catalyst. Бібліотеки на сьогоднішній день є як і форумом для обговорення різних проблем, так і каталізатором для якихось змін. They conduct programs where users can create deeper understanding about others' opinion. Вони формують думку наукової, ну і не лише наукової спільноти з тих чи інших проблем. So, to define civic engagement is the idea by which it's a set of knowledge, skills, values, and motivation and actions are developed to create change and make a better society. Що таке, власне, визначення залучення суспільства? Це, власне, ідея, яка це, ну, залучення суспільства є ідеєю, яка акумулює в собі і знання, навички, цінності та мотивацію та дії, які спричиняють покращення власне якості життя суспільства. A public library does not only provide access, but it's also a source of knowledge contributing to the educational mission of the institution.
Публічні бібліотеки, це вони не лише забезпечують доступ до тих чи інших носіїв інформації, вони також є платформою для обговорення різної проблематики та несуть різні знання в суспільство. So once we're talking about civic engagement, what is now the role of librarian when it comes to civic librarianship? А якщо ми говоримо про громадську роль, громадське залучення, то що це означає насправді? So to achieve that democratic society, as McCabe also mentioned, one of the reasons is to strengthen political efforts of public librarians. Якщо ми говоримо про демократичне суспільство, то бібліотеки, громадські бібліотеки, публічні бібліотеки тут відіграють значну роль, тому що вони, власне, залучаються суспільство до обговорення політичних проблем. The main challenge we're experiencing now is identifying accurate information. Головний виклик, який у цьому контексті ми можемо зустріти наразі, це ідентифікувати правдиву і адекватну інформацію. We all know that inaccurate information poses negative consequences, whether it was an honest mistake. Саме неправдива інформація може призвести до значних наслідків, негативних наслідків. And today, false and fake information are rampant in social media. Наразі, як ми знаємо, дуже багато фейкової інформації шериться в засобах масової інформації. It may be fake information about the war or anything related to these kinds of crimes. Це може бути різного роду і типу інформація, інформація, негативна інформація, неправдива інформація щодо війни і щодо різних інших кризових явищ в суспільстві. So these are the main types of information disorders according to the falseness or intent to harm. We may classify them according to misinformation, disinformation, or malinformation. Відповідно до розподілу, різні типи є неправдивої інформації в умовах кризи. Це дезінформація, власне. So according to GNO, when rumors online spread, it can easily trigger information crisis and cause financial costs. І, власне, така інформація, дезінформація, неправдива інформація може спричинити різного роду кризи та втрати фінансового характеру. So what are the reasons why I would like to study this? I would like to look at the librarian's activities, how they understand civic roles when it comes to facing information disorders, and how Filipino librarians define or construct and find meanings about the information disorder phenomenon. І чому я звернув увагу саме на цю проблему і хотів її дослідити? Тому що мені важливо знайти відповіді на два питання. Яким чином бібліотеки активізують свою роль у громадянському суспільстві, стикаючись з проблемою неправдивої інформації? І яким чином бібліотека, саме філіппінські бібліотекарі, визначають, що таке неправдива інформація і що таке саме феномен неправдивої інформації? Just a little bit about literature review, if you can see here. So there are civic initiatives identified by one of the scholars who is an advocate of civic librarianship, Nancy Kranick. So there are different kinds of civic initiatives and its descriptions. Хочу трошки вас ознайомитися з оглядом літератури, яка була використана під час джерел, які були використані під час мого дослідження. Тобто ви бачите дві колоночки. В першій колоночці це назви різних громадських ініціатив. І в правій колоночці ви бачите опис цих громадських ініціатив, на що була спрямована їхня діяльність. So it was mentioned that if democratic nations are best exemplified when public participation is alive and citizens are part of the decision-making and public policy process. Тобто головною ідеєю є те, що боротьба з дезінформацією, вона можлива за активного залучення саме громадського суспільства. There are different challenges that librarians are experiencing to achieve civic engagement.
Це на цьому слайді ви бачите саме різні виклики, які стоять перед бібліотекарями в процесі громадського їх громадської ролі. First is the lack of civic skills. How prepared are these librarians to be competent in their role in practicing their civic duties? Першим викликом є саме недостаток обізнаності бібліотекарів щодо цієї проблематики. When it comes to professional challenges, what is the extent of librarians' responsibility? Далі викликом є професіональні виклади, тобто, щоб визначити неправдиву інформацію, має бути власна відповідальність, особиста відповідальність бібліотекаря, і таким чином, ну, і це є його професійним, це є професійним викликом. When it comes to political perception, how can libraries be neutral if the community is being oppressed and prejudiced? Наступне – це політична складова, тобто яким чином бібліотекарі можуть бути нейтральними, або ну, тобто бібліотекарі не можуть бути нейтральними в тому випадку, коли на них тиснуть, і взагалі як боротися з політичним тиском. When it comes to scope creep, are there other roles that extend beyond the scope of being a librarian? І наступним викликом це все інше, тобто якщо дослівно я тут не перекладу, але це вся інше, всі інші виклики, які можуть трапитися, тому що це основні, а всі інші якісь можуть бути незначні виклики, але їх також потрібно враховувати індивідуально в тій чи іншій ситуації. So my methodology is I'll be using discourse analysis to investigate the process how individuals create and shape reality through the attribution of meanings. Якщо говорити про методологію, то перше це був аналіз і дослідження тих процесів, які наразі відбуваються. This was first introduced by Michel Foucault as adopted in library information science that needs more reflection to reach a critical theoretical LIS. Далі це більш критичне, тобто використовуючи різні підходи, тобто потрібно було залучити більш критичні погляди на існуючу інформацію, на існуючі процеси і. So the process is like this. So I had a pilot study considered. I was able to look for participants from the public librarian sector, and public librarians were selected based on their performance as identified by the head librarian, and an online anonymized interview was scheduled. Transcripts were collected and transferred to an Excel file, and they were analyzed using InVivo 1.71. Тобто тут відображено на цьому слайді процес, яким відбувалося дослідження. Першим етапом такого дослідження було пілотний проєкт дослідження громадської ролі відповідних бібліотек. І далі було відібрано певну групу бібліотек, онлайн-анонімне опитування було проведено і зібрано певний масив метаданих, які завантажено в Excel-файл, і потім цей Excel-файл був завантажений в програму InVivo для аналізу метаданих. This study is still on its development stage, so it's not yet on its final. Зараз це дослідження, воно знаходиться ще в процесі дослідження, власне, це не завершальний його етап. So this is a quantitative part, just to give you demographics. There are 3 female public librarians and 2 male public librarians. Це, власне, от ця табличка, як вона виглядає, з які складові цього дослідження були, і, як ви можете тут побачити, тут стать, науковий ступінь, вік референтної групи. So most of the
terms that appeared during the interview are this. If you will see the cloud, most of them mentioned about information, reliable sources, public, media, and critical, and fake news. На цьому слайді представлені це загальні, найбільш вживані терміни, які вживалися цією референтною групою. Як ви можете бачити, тут найбільш вживаними словами є інформація, фейкові новини, ресурси, інформаційні ресурси і таке інше. What I've gathered are the themes. So there are two research questions, the active engagement and the perspective and interpretation. So this is just the interrelationship among them. Тут було на цій діаграмі, ви бачите, власне, побудову цього дослідження. Тобто було два питання, і серед цих референтних груп їх розбили от, відповідно до цих двох питань в таку діаграмку. So on the first one, I analyzed and gathered all the themes. It started with there are themes such as altruism, they consult major news platforms, there's critical inquiry, there's feeling of connectedness where they share, whatever they share, they get feedback from the users. They also foster civic responsibility and some professional challenges. Власне, перше питання було про те, яким чином бібліотекарі активізують свою громадянську роль, стикаючись з різного роду неправдивою інформацією. І ну, було декілька в табличці, яку ви бачите справа, було дано там декілька ключових відповідей, тобто це і альтруїзм, і проведення консультацій на різних платформах, і активніше залучення, проведення досліджень. Ну, і, власне, яким чином відбувалося, ну, відбувається їхні відповідь на такі виклики. And the next one, how do Filipino librarians define our construct when it comes to perspective and interpretation? They mentioned that some of them have hasty generalization, there's logical fallacy, there's a skepticism, which is also number one, and tricky facts. Яким чином, ну і друге питання, яке ставилося відповідно в процесі цього дослідження, це було, яким чином філіппінські бібліотекарі визначають інформацію, яка, ну, являється неправдивою або фейковою. Ну, і ми в цій таблиці знову ж таки бачимо це різні типи відповідей, це і рішення, яке приймається на підставі емоцій, це і власне якийсь логічний алгоритм, перевірка в інших медіа, об'єктивні факти і таке інше. I'll give you an example. So just an extract. So for the first question, and when they talk about fostering civic responsibility in English, when you translate what they said, so this is coming from one of the participants, and they mentioned, I will just say them instead of he and she, I view a sense of critical thinking. Librarians have a huge responsibility when it comes to information. Це один із висновків, яким ми дійшли, ну, відповідно до першого питання, яке ставилося, це одна із відповідей, яка була надана однією з персон, і це з філіппінського можна перекласти наступним чином, що бібліотекарі саме мають велику відповідальність, коли вони працюють з інформацією. So, but this answer it gives me more questions than the answer. So I've been asking, what is the extent of a librarian's responsibility? How should librarians accept the role when it comes to critical thinking? And how can a Filipino public librarian practice civic librarianship? То це дослідження також поставило декілька питань перед дослідником, власне, яким чином вони наступні, яким чином розширити відповідальність, збільшити відповідальність бібліотек, яким чином бібліотекарі мають прийняти свою роль та свою функцію, і яким чином філіппінські бібліотекарі практикують своє громадянське залучення власне в цьому процесі. In another one about skepticism for our interpretation, so one of the answers of the participants said that
I have a friend who shares quotations, so quotes, and I check the source. If there is doubt, I check it. If the source is familiar and reliable, I believe it is acceptable. Також наступна цитата, яку ми взяли із відповіді одного представника із референтних груп, була наступною. В мене є друг, тобто це вона відображає скептицизм відповідно до різних цитувань і до різних перекладів навіть. Тобто в мене є друг, який часто шерить різні цитати, і я відповідно їх перевіряю. Якщо в мене є якісь сумніви, я їх перевіряю. Якщо моя перевірка відповідає дійсності, то я приймаю на віру таку цитату. When we apply discourse analysis, because we want to zoom into the answers, if the participant mentioned, if the source is familiar and reliable, I believe it is acceptable. So this is a claim or an argument as part of the social practice or knowledge practice of the librarian. So this answer was a response when they were asked about fake news as a concept. And so it is better to understand this kind of answer to check into the macro or micro analysis. Таким чином, в цьому дослідженні бібліотекаря найбільш поширена була перевірка правдивої інформації бібліотекарів з референтної групи. Вони перевіряли джерело. Якщо це джерело, на їх погляд, було адекватним та таким, яке відповідає, яке викликає довіру, то ця інформація також приймалася ними як достовірна. І таким чином проводився мікроаналіз. Yeah. So going back to all those answers, just from the extracts, being an expert requires a lot of practice. The experts, I pertain to the public librarians who were interviewed, to determine which one is credible or not. Now, that's the question. How can you really say, coming from a librarian, if it's credible or not? So one great advice is to practice skepticism as what they mentioned. But in processing information, we need to add steps before we accept or reject an information. But how can the librarian do that is the question. Щоб бути дійсно експертом, експертна думка вимагає практики, багато практики, і визначати, що є інформацією, яка заслуговує на довіру, а що ні. Один із таких порад від мене – це бути скептичним до будь-якого роду інформації і перевіряти цю інформацію з різних джерел і визначати, чи вона заслуговує на довіру, чи ні, відповідно її або приймати, або відхиляти таку інформацію. So, just to conclude in this very small extract, so I could say that through the active engagement, those public librarians are aware of their professional challenges brought by social media information disorders, that they practice civic responsibility. Now, on the perspective side, the objects or the language that they use that's seen on social media are handled with skepticism, and that public librarians look for objective facts rather than confirmation bias to ensure the integrity of the source. На заключення своєї презентації хочу навести декілька висновків, які було зроблено в результаті дослідження. Тобто публічні бібліотеки, вони повідомили, вони розуміють ці професійні виклики, які стоять перед ними з точки зору social media, соціальних засобів масової інформації і неправдивої інформації, яка часто в них трапляється. І відповідальність, вони усвідомлюють свою відповідальність відносно цієї інформації, такої інформації, її обробки, а також бібліотеки є досить цінними, власне, як спеціалісти, які обробляють цю інформацію і можуть сказати, вона дійсно правдива чи вона неправдива. Якщо говорити про перспективи, то необхідно сказати, що вся інформація, яка трапляється нам в засобах масової інформації, вона повинна зустрічатися з скептицизмом. І публічні бібліотеки мають дивитися,
верифікувати, перевіряти інформацію, яка з'являється в просторі, інформаційному просторі, щоб впевнитися про якість джерела, яке її надає. So to practice or to avoid information crisis or information disorders, what we need is information accuracy. Для того, щоб запобігти, уникнути уникнути інформаційним кризам, потрібно бути інформаційно грамотним. These are my references and thank you for listening. Ви на попередньому слайді побачили список використаної літератури, і я дуже вдячний вам за увагу. Дякую, Джозефе. Чудовий виступ, чудова тема. Thanks very much, Joseph. It's a very brilliant presentation and great topic. І ця спрямованість на філіппінську аудиторію масових бібліотек, публічних бібліотек, вона 100%, от просто 100% підходить до бібліотек університетів. And you're targeting to the public librarian of the Philippine public libraries. It's pretty much to Ukrainian one. Вміння, навички, критично мислити, протистояти фейковим новинам і ПСО – це те, що українські бібліотекарі відчувають кожного дня і з чим вони працюють. Skills in the sphere of information literacy, information accuracy also are the big challenges for Ukrainian librarians, and Ukrainian librarians every day work with information also and IPSO. Ну, я думаю, зі мною будуть згодні і представники університетської бібліотечної спільноти інших країн, що як бібліотекарі активізують в період кризи свою громадянську роль. Це 100% стосується і бібліотекарів України, які працюють у бібліотеках. I think that all Ukrainian librarians community will be agree with me. All Ukrainian librarians works with information literacy, and the civil role of librarians and libraries in Ukraine the same as you mentioned in your presentation as Philippines one. Єдине, що я хочу додати з власного досвіду бібліотекарки, яка працює в умовах війни. I would like to add one thing, like a librarian who work in the war period. Ми нікуди не дінемося від того, щоб наша особиста емоційність впливала на розуміння неправдивої, фейкової або інформації, або її критичного осмислення. Такі жорсткі, нестійкі умови, вони безумовно торкаються емоційною складовою, бо більшість університетської спільноти – це все ж таки жінки. We can avoid that our emotional part of our work emphasize and include in our work and this is our reality because emotional in this very tough condition our emotional part of our work influence of our
activities, actually. Джозеф, я бачу в чаті, тебе кажуть дякую, бо було дуже цікаво і поради корисні. I saw, dear Joseph, I saw in our chat the participant thank for your presentation and your fruitful topic. Thank you so much. Дуже дякую.